По Франції вимагають відставки міністра внутрішніх справ, а прем'єр анонсував масштабні перевірки силовиків. Усе через трагедію, яка сталася в Парижі кілька днів тому. Співробітник одного з поліцейських департаментів з ножем напав на колег і вбив 4 людей. Більше у матеріалі. Силові структури Франції на порозі масштабних перевірок. Провести їх наказав прем'єр країни Едуард Філіп. Спочатку перевірять співробітників поліції, потім агентів спецслужб, які відповідають за боротьбу з тероризмом. Французька влада хоче знати, чому ніхто не помітив радикалізації співробітника префектури Парижа Мікаеля Арпона. Кілька днів тому чоловік, який працював у департаменті інформаційних технологій, з ножем напав на колег. Він убив 4 поліцейських, ще кількох людей тяжко поранив. Від моменту прибуття нападника в офіс до його нейтралізації минуло 7 хвилин. Ми швидко ідентифікували особу. Це Мікаель А. Йому 45 років. Народився на Мартініці. Через перенесений менінгіт мав проблеми зі слухом. Спочатку в Міністерстві внутрішніх справ Франції заявляли, що трагедія сталася на побутовому ґрунті. Нібито у вбивці був серйозний конфлікт з колегами. Втім, після аналізу даних із мобільного телефону нападника, справу одразу передали в антитерористичну прокуратуру. Перевірка мобільного телефону пролила світло на важливу інформацію. Вранці, незадовго до нападу, чоловік обмінювався з дружиною текстовими повідомленнями. Їх було понад 30. Серед них були висловлювання релігійного змісту, які закінчувалися фразами «Аллаху Акбар» і «Прямуй за нашим пророком Мухаммедом» і «Думай про Коран». Уже відомо, що нападник прийняв іслам ще 10 років тому, повністю змінив стиль життя і мав доволі тісні контакти з ісламістами. Наявна інформація дозволяє нам припустити, що нападник сповідував радикальний іслам. Він відмовився від контактів із жінками, при спілкуванні з колегами підтримував теракт у редакції сатиричного журналу «Шарлі Ебдо». Повністю перестав носити так званий західний одяг. Опозиційні політики вже вимагають відставки міністра внутрішніх справ Франції. Вони вважають, що він не контролює ситуацію в силових структурах. У поліції нападник збирав інформацію про радикалізацію мусульман і мав доступ до секретних даних. Такі співробітники, як правило, повинні проходити ретельні і регулярні перевірки. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».